До Євро-2012 готуються і собаки. Івано-франківські кінологи розробили навіть спеціальний пристрій для ефективного тренування чотирилапих. За 2 роки тут повинні навчити собак шукати вибухівку та наркотики, затримати небезпечного терориста або ж просто заспокоїти натовп розбишак-фанатів. На заряджання м'ячом. І коли собака знаходить уже вибухівку, вона легенько вистрілює, раз, викидає м'ячик її. Таку тренувальну гармату івано-франківські кінологи розробили самотужки. За допомогою пристрою собака набагато швидше може знайти вибухівку або ж наркотики. А все завдяки маленькому м'ячику, який тренери ставлять поруч із вибухівкою. Вся робота поставлена на грі собаки. Тобто собака шукає м'яч, комплексний запах м'яча і вибухівки, але отримує задоволення м'яч. Таких м'ячів стає там на місяць. До Євро-2012 івано-франківські кінологи повинні підготувати 6 собак з пошуку вибухівки та 3 з пошуку наркотиків. В основному це німецькі вівчарки. Утім, вперше до роботи тут залучають і бійцівську породу. Незважаючи на юний вік, 6-місячний підбуль Капа дуже швидко знаходить наркотики. Вона дуже рухлива, енергійна собака і дуже сильний характер. Наприклад, не кожна німецька вівчарка такого має такий тип характеру, наприклад, як підбуль. Вона в нас працювала, працювала і працювала. Дуже така енергійна собака. Чому такий, як сказати, в ній великий навіть плюс. А от до пошуку вибухівки відбирають більш спокійних собак, які виконують свою роботу обережно, аби небезпечний пристрій не вибухнув. Є в кінологічному центрі і чотирилапі, які здатні затримати небезпечного терориста. Укусів цієї вівчарки не витримує навіть спеціальний костюм. Він, в принципі, прокусує, але шкоди великої не наносить. Прокусує, наскільки все. Так, максимум, може, синячок легенький пошиться. Робочий день у кінологічному центрі починається о 8-й ранку. Чим ближче до Євро-2012, тим більше роботи у собак і в їх тренерів. Псів тепер вчать знайти небезпечний предмет не лише у звичних для них коробках, а й на стадіонах чи вокзалі. При будь-якому приміщенні повинна шукати, навіть на полі, повинна шукати всюди. Під час Євро-2012 івано-франківські собаки будуть працювати у Львові. Утім, для цього треба ще скласти екзамени і отримати сертифікат придатності до роботи.